Причиной взрывов на военных складах в Балаклее была диверсия. Об этом сегодня в Харькове заявил министр обороны. Степан Полторак проинспектировал и другие арсеналы в области. По его словам, уже в понедельник в Балаклее прибудут военные, которые помогут местным жителям восстанавливать дома после взрывов. А чтобы подобного не повторилось, планируют построить подземное хранилище, куда перенесут все боеприпасы. Закінчується проведення останніх експертиз, які дадуть відповідь, яким чином це відбувалося. Або за допомогою і з використанням безпілотного літального апарата, або шляхом підриву з використанням диверсійно-розвідувальної групи. Ми отримали втрату боєприпасів, в тому числі боєприпасів великого калибру.